на даних соревнованиях ми зайняли таких от, нам вручили два таких от кубка. По легкому контакту ми зайняли третє командне місце, по дозірному контакту ми зайняли второе командне місце. Хочу відмітити, що по легкому контакту у нас 13 перших, 8 вторих, 4 третіх, а по дозованому контакту 7 перших, 8 вторих, 2 третіх місця. На татамі змагалися спортсмени віком від 6 до 50 років, кожен у своїй групі. Практично всі хмельничани піднялися на п'єдестал. Без медалей залишилися лише ті, для кого цей чемпіонат був одним із перших. Були серед наших спортсменів і такі, хто отримав кілька золотих відзнак. Хочу відмітити наших спортсменів, які хорошо виступали. Це такі, як Шувера Ілля, Фелчук Дмитро, Каненчук Катерина, Кшижинський Нікіта, Попадюк Анна, Федюнін Денис. Це ті ребята, які зайняли два перших місця. Тобто вони прекрасно виступили і в легкому контакті перше місце взяли, і в дозованому контакті перше місце взяли. Хмельничанин Артем Слободян на чемпіонаті виконав норматив у кандидата в майстри спорту. Для того, чтобы присвоили кандидата мастера спорта, нужно было сначала иметь первый разряд по рукопашному бою вот, и одержать по нынешней классификации, поездку, одержать минимум две победы. Вот. Слободян Артем прекрасно выступил, это среди взрослых, потому что кандидат мастера спорта присваивается только среди взрослых, 18+. Вот. Он одержал победу, занял первое место, и по единой классификации Украины ми будемо подавати на присвоєння кандидат мастера спорту по рукопашному бою. Хорошим результатом наші спортсмени завдячують новій техніці ведення бою. Ми усвоїли на предыдущих соревнованиях, які були в Луцьку, потім ми проводили наші обласні соревнования по рукопашному бою, вот, і уділили внимание этой бросковой техніки, бросок через бедро вот, с захватом шеї, і этот прийом очень успішно практикується на тих соревнованиях. І зная о том, что многие команды исполняют этот прийом, ми хорошо поставили контрзащиту, і таким образом есть очень много побед вот, благодаря такой маленькой хитрости. Уже цими вихідними спортсмени виїжджають на відкритий чемпіонат Одеської області з рукопашного бою. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.